Тільки-но встигли українські спортсмени повернутися з чемпіонату Європи з боча, що пройшов у Севілі, як одразу поринули у новий змагальний вир. Цього разу медалі завойовували в Одесі. У морській столиці змагалися 35 представників з 11 областей України. За перший кубок України з боча боролися по 8 гравців у кожному із існуючих класів ураження опорно-рухового апарату. Змагання відбулися на території спортивного комплексу «Краян». Боча є тактичний і стратегічний вид спорту. Для таких ребят, у которых заболевание ДЦП, это очень важно, потому что оно не только умение дает мыслить, но и дает возможность им точно сбросить, понимаете? Завдяки тренуванням гравці поступово розробляють м'язи, що допомагає їм краще почуватися та впевненіше рухатися поза спортивним майданчиком. Досягти вершин спортсменам допомагають їхні асистенти. У більшості це батьки. Родительська підтримка дуже потрібна, дуже потрібна. Тому ми навіть і на тренування стараємося з ними по можливості піти. І в биту, звісно, звісно, ми їм допомагаємо, тому що без нас вони просто нікуди. І в поїздках кругом, звісно, ми їх підтримуємо. Звісно, ми бачимо, як мій ребенок, як він настроєний. Ми як-то яким-то словом, где-то подобрим, где-то что-то подгладим. Где-то поругаємо. Ну, от я ж говорю, кожна мама – психолог. Участь у змаганнях допомагає людям з інвалідністю подорожувати, знаходити нових друзів та відкривати нові таланти. Одним спортом життя спортсменів не обмежується. Наприклад, 16-річний Ростислав встигає навчатися у школі і вести власний канал на YouTube. Однолітком з проблемами я хотів сказати таке гасло. Візок не вирок. Тобто, це означає, що і в візку можна нормально жити. Трохи старший від Ростислава Максим Синельник закінчив школу із золотою медаллю, а зараз навчається на третьому курсі університету. Я обрав боча, тому що це дуже захоплюючий вид спорту. І тим паче, це начебто спорт, але це гра, тут весело. І це один із небагатьох видів спорту, який я можу собі дозволити зі своїм фізичним станом, так, і чогось досягнути. За результатом фінальних ігор були визначені переможці. У класі БЦ-1 золото отримав Владислав Кухта. У класі БЦ-2 Микита Нафігов, призер Кубку Європи. Олександр Кульбікаєв посів перше місце у класі БЦ-3. Каже, що інакше не міг, бо обіцяв близьким повернутися додому з перемогою. Важливо от іменно от ця от рампа, ця. Вона повинна бути, ну, професіональна. І м'ячі, і рампи повинні бути професіональні. Но ще теж залежить ще все від асистента. Це як би асистент-ігрок, одно ціле. Золоту медаль в класі БЦ-4 виборов гравець української національної паралімпійської збірної з боча Артем Колінко. А от в експериментальному класі БЦ-5 відзначився спортсмен Олександр Дімов. Нагороджувала переможців тренер національної паралімпійської збірної команди України з боча Наталія Юшкіна. Кубок України проводиться вперше. До цього було 6 чемпіонатів України, а от ми провели перший кубок. Це 8 сильніших. В кожному класі були приглашені на цей кубок по національному рейтингу. І 11 областей прийняло участь в цьому кубку. Наступним кроком національної збірної команди з боча стане підготовка та участь команди у Кубкові світу в Португалії, який проходитиме з 28 жовтня по 4 листопада. Україну на цьому міжнародному спортивному форумі представлятимуть 4 спортсмени – Влад Кухта, Артем Колінко, Андрій Окулов та Наталія Коненко. І ми вкотре вболіватимемо за українських паралімпійців на їх шляху до Токіо-2020.